Потреби Харкова та підтримка прифронтового міста. Головні питання, що обговорили міський голова Ігор Терехов під час онлайн-зустрічі з мером французького міста Страсбург Жанною Барсігян. Очільник мегаполіса розповів нагальні потреби Харкова та з якими викликами місто зіштовхнулося під час минулого опалювального сезону. І зараз всі комунальні служби активно готуються до зими. Мер зазначив, що міська влада займається децентралізацією систем енерго, воду та теплопостачання. Тож є потреби як для військових, так і для цивільних. Що стосується військової частини, то, звісно, для нас найголовніше сьогодні закриття неба над містом. І для цього ми потребуємо найсучасніших ППО. У нас попереду опалювальний сезон. І, звісно, сьогодні нам потрібно переробити всю систему теплопостачання, енергопостачання і водопостачання під іншу ситуацію, яка є на сьогодні. Тому дійсно ми націлені на те, що головне для нас – це когенераційні установки, генераторні турбини для того, щоб виробляти власне електропостачання малої потужності. Все головне. У ході розмови Ігор Терехов також виступив з ініціативою укласти між містами договір про встановлення партнерських відносин. Своєю чергою Жанна Барсігян запропонувала розширити цю перспективу та укласти тристоронню угоду між Харковом, Страсбургом та німецьким містом Кель, яке з початку повномасштабного вторгнення РФ також активно підтримує харків'ян. Я маю таку надію, впевненість, що сьогоднішня наша розмова буде імпульсом для розвитку наших взаємних стосунків. Стосунків не тільки з Страсбургом, але і з німецьким містом. І будемо йти разом по путі демократії, європейської інтеграції. Також Жанна Барсігян зазначила, що Страсбург спробує посилити допомогу прифронтовому місту. Крім того, нещодавно французьке місто підтвердило готовність прийняти на відпочинок дітей з Харківщини. Марія Соловйова, Сергій Перець та Ігор Мартиненко. Харків. Новини.